7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході України ворог 6 разів відкривав вогонь по наших позиціях минулої доби. Такі дані штабу операції Об'єднаних сил на 18-ту годину. Заборонені калібри окупанти застосували тричі. Із мінометів атакували неподалік Мар'їнки, Золотого 4 та Новолуганського. А поблизу Новотошківського та Кримського гатили з протитанкових ракетних комплексів. Серед наших захисників ніхто не постраждав. На передових опорних пунктах українських військових напередодні побували наші кореспонденти. Їхній матеріал – далі. Ситуація тут, на півдні від окупованого Донецька, може змінитися щохвилини. Тишина, вона завжди якби относительна. Тобто, ну, зараз тихо, через 5 хвилин може стати громко, тому що зараз якби на нашому участку обстріли не прив'язані к времени суток. Тобто, в день буває, що стріляють, і вночі. Тобто, ну, в будь-яке час, коли там їм удобно. Ольга народилася у російському Челябинську, однак вже давно живе в Україні. Захищає свою батьківщину від самого початку війни. Тепер знову на передовій. Розповідає, що противник постійно тримає наших армійців у напрузі. І либо провоцирують, либо прострілюють так, щоб к ньому не підійшли. Адекватна відповідь, як завжди. Біля цих позицій усюди напівзруйновані будинки. Ідеальне місце для снайперів ворога. У них сучасна оптика та тепловізори. Дуже прицельна стрільба по бойницях, то що, ну, потрібно було. Постоянно міняєш позицію і постійно, тобто, дуже акуратно ти наблюдаєш. І, ну, наблюдати все одно треба. Вот. Ну, як би так, щоб і не підставитися. Наші вояки відповідають, коли вогонь диверсійних груп вже НАТО дошкуляє. Не даємо їм оснащувати позиції, тому що якщо вони зроблять їх, то ми їх не виковиримо просто. Українські військові стають хитрішими. Змінюють увесь час порядок зміни чергування на позиціях, щоб не потрапляти під вогонь. Проте щастить не усім. Стараємося на 15 хвилин скоріше або пізніше виходити. До або після. Вони знають час. Я ще ні разу не попав. Хлопці попали. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Віталій Ліщук, телеканал «Інтер» із Донецької області. Сьогодні Рада Європейського Союзу проведе засідання, присвячене наслідкам окупації Криму. Нагадаю, 5 років тому путінська влада оголосила про незаконну анексію півострова і приєднання Криму до Російської Федерації на правах суб'єкта. У декларації до п'ятиріччя окупації Євросоюз засуджує загарбання та закликає країни ООН розглянути заходи щодо протиправних дій Росії на півострові та у Керченській протоці. Росія втратила 150 мільярдів доларів через анексію Криму. Такі підрахунки видання Bloomberg Economics. У матеріалі зазначено, що це результат міжнародних санкцій і великих витрат на інтеграцію окупованого Криму до складу РФ і падіння цін на нафту. Через це ВВП Росії на кінець 2018-го був на 10% менше, ніж це прогнозували наприкінці 2013-го. Причому понад 5,5% ВВП забрали саме міжнародні санкції. Економічні збитки впливають і на росіян. У березні цього року лише 39% громадян заявили, що анексія Криму дала більше хорошого, ніж поганого. Тим часом, як у грудні, цей показник був на рівні 67%. Рятують із руїн. Жителі міста Буськ на Львівщині взялися самостійно відновлювати історичний палац родини Бадені. Так звану толоку біля маєтку небайдужі влаштовують щотижня. Приходять як дорослі, так і школярі. Як все відбувається, бачили мої колеги. Із лопатами та граблями місцеві жителі прибирають територію біля історичної пам'ятки – палацу родини Бадені в середмісті Буська. Там жах один, що робиться. Виносили сміття, скло побите, каміння. Все, що хулігани наробили, та все виносили. Давньому маєтку понад 2 століття Іван Ціхоцький, дослідник історії палацу, показує, чого тут уже немає. Отут донедавна була стара ще австрійська ковка. На жаль, було приміщення не контрольоване, тому шукачі за металом її просто зрізали. Шукачі металу дісталися навіть до стелі однієї з зал палацу. Це ще одна така типова критична точка. Отже, крали проводку мідну звідси, потягнули, відповідно, вся стеля обвалилась. Зруйнована і ліпнина, і все це треба буде реставрувати.
Два роки тому зі стіни невідомі вирізали найцінніше в палаці – герб родини Бадені. Місцеві припускають, історичну пам'ятку поцупили колекціонери. Окрім крадіжок, палац частково зруйнували пожежі. Історія маєтку не лише культурна, але й військова, кажуть місцеві знавці. Раніше тут була військова частина та казарми. Згодом маєток передали під охорону Міністерству внутрішніх справ. І тільки два роки тому ним почали опікуватись в міськраді. На ремонт планують виділити майже 1,5 мільйона гривень. Якщо брати будівлю самого палацу без тих приміщень, які є по колоду поміж них, то я думаю, якщо там обов'язково треба буде, в першу чергу там треба буде робити інженерні мережі, то є електропостачання, каналізація, вода, опалення, плюс всередині роботи і зовнішні роботи по фасаду, ну то так вийде 1,035 мільйонів, воно менше не вийде. Ну коли бюджет міста в нас є, допустимо, там 17-18 мільйонів в рік, ну ми то не в змозі зробити самі по собі. На 12 мільйонів гривень від Європи сподіваються місцеві чиновники. Є такий конкурс, проводиться кожного року. Цього року ми готуємо документи. І, власне, чомусь відчуваю, що ми повинні були би виграти цей конкурс, бо на мистецькі пам'ятки не так десь багато учасників конкурсу є. Ще один палац Бадені на Тернопільщині. Тут, щоб відреставрувати будівлю із прилеглим парком, потрібно не менше 100 мільйонів гривень. Таких грошей в обласному бюджеті немає, тож посадовці планують віддати маєток під приватизацію. Наразі готують документи, чи знайдеться спонсор, котрий від Новий палац для туристів – невідомо. Ольга Клюєва, Христина Гашенка, Юрій Голубінко. Новини, телеканал «Інтер», Львівська область. В американському штаті Техас палає сховище нафтопродуктів. Пожежа у місті Дір-Парк почалася вчора зранку за місцевим часом. Огнеборці намагаються загасити її за допомогою піни. Один із резервуарів, що зайнявся, містить речовину лігроїн. Її випари можуть бути отруйними та подразнювати слизову оболонку. Тому влада наказала місцевим жителям не виходити з дому. А також попередила, якщо напрямок вітру зміниться, доведеться всіх евакуювати. Що стало причиною займання, поки що невідомо. Між авіакатастрофами Боїнгів моделі МАКС-8 в Ефіопії та Індонезії багато схожого. Це засвідчила розшифровка бортових самописців із літака, який тиждень тому розбився біля Адис-Абеби, повідомив речник Міністерства транспорту Ефіопії. За даними відомства, обидва літаки зазнали аварії одразу після злету, коли пілоти виявили проблеми з керуванням. Більше інформації із чорних скриньок пообіцяли оприлюднити до кінця тижня. Сербські протестувальники оточили резиденцію президента країни. Обіцяють стояти, аж поки її господар Олександр Вучич не піде у відставку. Вихідними люди, вкотре вийшли на мітинги з вимогою припинити утиски опозиції та скасувати цензуру у ЗМІ. У суботу вони захопили будівлю державної телерадіокомпанії, однак звідти їх витіснила поліція. Президент країни заявив про неприпустимість насильства і пригрозив учасникам захоплення покаранням. Протести в Сербії не вщухають від початку грудня. Кінський Великдень відзначили у Болгарії. Традиційному святові, що знаменує закінчення першого тижня Великого посту, не одна сотня років. Але звичай його досі живі і улюблені в народі. Чому, знає Ольга Жидецька. Вітер розвіває гриви коней із вплетеними в них стрічками. Вершники вбрані у вишиті сорочки. Святкувати кінський Великдень або ж Тодорів день у болгарському селі Бачеві збираються всі – від старого до малого. Здавна побут і життя цієї місцевості були пов'язані зі шляхетними тваринами. Свято ж вшановує святого Теодора, покровителя коней та їхніх господарів. Кінь – це символ краси, здоров'я та сили. Зрання господарі чистять і чепурять своїх улюбленців. У гриви хвости вплітають дзвоник і стручки перцю, як символ плодючості. Потім визначають найвправнішого вершника і найкращого коня. Тим часом жінки печуть традиційні хлібці у вигляді підков і частують ними всіх присутніх – і людей, і тварин. А ще миють волосся, щоб було блискуче, як кінська грива. І все це в супроводі веселих пісень і танців. Ми вдягаємо традиційні костюми, щоб зберегти життя нашим традиціям. Святкуємо разом з кіньми, танцюємо болгарське хоро і щасливі від цього. Тут просто чудова атмосфера, люди залюбки вбираються в національний одяг і дотримуються живої традиції. Така відданість традиціям щороку збирає в цих краях тисячі туристів. Адже багатьом кортить на власні очі побачити, як живі розважалися наші пращури. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».
В американському штаті Вермонту у містечку Фергейвен присягнув новообраний мер. Це трирічний ЦАП на ім'я Лінкольн. Річ у тім, що у місті живе 2500 людей. Справжнього голови тут фактично немає. Традицію призначати почесного улюбленого мера вигадали спочатку для збирання грошей на гральний майданчик. Але вона всім сподобалася і прижилася. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.